Він не вдається в деталі під час розповіді про службу, не видає таємниць, адже попри звільнення з війська, в душі досі залишається розвідником. Героя нашого сюжету звати Василь Порохнавець. Проте побратимам він відомий за позивним Пасуля. Закарпатець – професійний військовий. Близько 15 років ніс службу в лавах охоронців кордону. Та з початком повномасштабного вторгнення змінив військову спеціальність. Строкову службу проходив в місті Дніпрі, військова частина 3021. Потім після строкової служби підписав контракт з Державною прикордонною службою України. Проходив службу теж в спеціальних підрозділах, яких я назвати не можу. На кожній службі є свої нюанси, свої плюси, свої мінуси. Про плюси, да, я вірний був присязі від 2014 року до сьогоднішнього дня. Пан Василь став одним із розвідників та командиром відділення 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Зустрів війну на луганській ділянці кордону. На власні очі бачив наступ ворога. Разом з побратимами тримався гідно. Та ні на мить не залишив місце чергування. Мої обов'язки входило виконати поставлену задачу, яку мені поставили, і повернути. Ти як командир, ти відповідаєш за, за той особовий склад, який тобі підпорядкований. І задача одна – виконати поставлене завдання вищим керівництвом і виконати його на відміну. Розвідники – одні з перших вирушають виконувати бойові завдання та дбають про безпеку особового складу. Це було головним пріоритетом для захисника. Каже, що збереження якомога більше людських життів завжди було на першому місці. Ми вже, грубо говоря, їх побачили на лінії розмежування державного кордону. І зі своєї сторони вони відкрили артилерійський обстріл по населеному пункту і по прикордонній заставі. Чоловік розповідає, із закарпатців розвідники найкращі, адже їх хитрощі ніколи не були зрозумілі ворогу. Та й нам своїх секретів не видав. По книжці ніхто не працює. Аби перемогти ворога, треба було працювати нестандартно. Як? Це я сильно розголошувати не можу. Зайти в лісосмугу скритно, аби нас противник не бачив, і вести за ним скрите спостереження, себе не виявити і передавати дані вищому керівництву, де, хто і що знаходиться. У розвідці працювати складно, каже боєць. Вчитися потрібно самостійно. І коли йшли на бойове завдання, завжди були обережні, вміли прокрастися непоміченими до посадок ворогів. За час служби за звуком навчилися визначати вид літального апарату чи техніки. Жартома каже, чого не зробиш, лиш би вижити. Ми постійно удосконалювали себе, свої навики, як поводження зі зброєю, як скритно підходити. І спостережним, і треба не лише спостережним, навіть ти можеш розпізнати по звуку. FPV-дрони, дрони камікадзе, їхні орлани. Запам'яталося на Херсонському напрямку, особливо на своє день народження. Коли населений пункт називати не буду, бо не можна називати. Коли ми вели скрите спостереження і по тобі відпрацьовували все, що у них було. Від авіації до артилерії. Василь Порохнавець каже, часто рятувала закарпатська сиринча. Та був момент, коли вдача не спрацювала. В районі Запоріжжя під час атаки безпілотників дрон камікадзе влучив у бійця та перебив йому ногу і плече. При вже закінченні бойового завдання, мали другі побратими зайти на то місце, а ми вже виходили з того місця. Виходили. І тут була глибока ніч. І
дрон. Одна пара пролетіла, ну пропустила, нас не замітили. А другий почав коректувати мінометні розрахунки. Ну, завис над нами один, ну, і почав коректувати мінометні розрахунки. А ми були якраз на як ми її прозивали, дорога життя. Ну, не було ні лісосмуги, ні лише розбита дорога. Ну, на відкритій місцевості. І не вперед, і не назад неможливо було. Ну, завдячуючи своїм побратимам, що много чого мені допомогли і не виконали ту команду, яку їм я давав, а витягнули з того пекла. Василь Порохнавець близько 20 років віддав службі в лавах збройних формувань країни. Тепер пристосовується жити цивільним життям та каже, воно йому не дуже до вподоби. Лікується та хоче повернутися до хлопців, далі працювати, допомагати та звільняти території від загарбників. Там на фронті відчуває себе корисним та потрібним.